Власне, щодо цієї всієї ситуації ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським. Це заступник генерального директора компанії-виробника Military Tech «Авіаекспертом». Пане Анатолію, вітаємо вас. Вітаю. Пане Анатолію, хочеться почути від вас, власне, вашу особисту думку. Цей ІЛ може перевозити полонених? Чи він більше придатний для важкого озброєння? Давайте почнемо, що це військово-транспортний літак, який призначений для перевозки як грузів, так і безпосередньо офіцерів або солдатів, тобто свого складу. От. І тобто цей літак використовується з часів афганської війни, коли безпосередньо можна сказати, що він почав свою експлуатацію. От. І так він використовується для перевозки як безпосередньо ракет там С-300 можна перевозити до 4 ракет, наприклад, да? От, в боксах, так і особовий склад від 126 до 225 людей в двоповерховій компоновці. Пане Анатолію, скажіть, я трохи в дорозі, поэтому... Розумію. Скажіть, будь ласка, там бачив на просторах інтернету таку версію, що це єдиний в своєму роді якийсь оновлений Іл-76, широкофюзеляжний, здається. І ще один момент. При падінні цього літака, зокрема на тому відео, не схоже на детонацію ракет, але водночас нібито щось з нього під час падіння випадало. Скажіть, будь ласка, чи є якісь версії, що то могло бути? Тобто, скоріш за все, я так розумію, полонених там просто фізично не могло бути. Давайте почнемо для того, щоб розуміти, чи були там полонені, чи не були там полонені. Згадайте відео після авіатрощ MH17. Тоді було достатньо доказів того, що було пасажирський літак. От. Щодо падіння Іл-76, по тих відео, які ми бачимо, ми не можемо гарантувати дати якусь точну оцінку, тому що це короткі обрізки відео. І саме ми не бачимо, чи було влучання в літак, чи не було влучання в літак. Ми бачимо сам безпосередньо остаточне падіння, і коли він вже перед землею починає розсипатися. А це, звісно, при такому навантаженні на фюзеляж воно таке було би. От, і безпосередньо при падінні на землю він зривається. Тут знов-таки треба зазначити, що залишки пального могли дозволити зробити такий великий вибух. І ще таке уточнення, знову ж таки, там осінтери, наприклад, стверджують, що він все-таки не сідав, а нібито летів уже від Білгорода в напрямку там глибинних територій Росії. Давайте повернемось до того, що при посадці на аеродром або зльоту на аеродром є певні процедури. Тобто літак може виходити в зону, може відправлений бути в зону очікування, де може кружляти, наприклад, на якоїсь відстані. Літак для того, щоб зайти на аеродром посадки, може виконувати польот по колу, по так званому, і заходити з певного напрямку. Тому казати, наприклад, по тому, куди він летів і як летів просто по одному відео, це недостатньо. Зрозуміло. Ну, власне, люди, експерти, які коментували ці моменти, вони спиралися на те, що нібито літак з таким бортовим номером, його спочатку бачили десь там над Стамбулом, потім він пропадав, потім з'явився над Білгородом. Ну, але це так, ремарка буквально. Пане Анатолію, як ви вважаєте, точніше, як ви сказали про те, що, власне, залишки палива могли спричинити такий великий вибух. Тобто ось ці заяви експертів, в тому числі військових експертів, про те, що нібито на борту літака був величезний вантаж, вони можуть відповідати дійсності чи ні? Чи це, знову ж таки, ми гадаємо просто на якійсь кавовій гущі? Дивіться, і хто міг збити цей літак? Давайте так, з огляду на ті факти, які у нас є. У нас є короткі відео і виключно заяви з боку Росії. Ми не маємо, наприклад, даних по маршруту польоту, як, наприклад, якщо б це був цивільний літак, і ми могли б скористатися даними з транспондера. Ми не маємо, наприклад, об'єктивної інформації по тому, де він мог завантажуватися, що він міг візти і так далі. Тому складно казати оцінку, робити за відсутністю взагалі факторів якихось. У нас є факти, ми бачимо відео, на якому літак падає, і так само є заяви зі сторони Росії.
яким би я би там остаточно не довіряв. А може це міг бути, власне, чи можна точніше припустити за наявності того відео, тих фактів, що ми є, що Іл-76 могли збити свої росіяни? Адже, власне, на той момент Росія обстрілювала Харків. У Білгороді писали пабліки місцеві, що нібито чиїсь, власне, там дрони помічені. Могло бути таке, що збивали дрони, а збили літак? Ну, давайте почнемо з того, що ми можемо припустити, що, по-перше, безпосередньо літак був або збитий протиповітряною обороною, або безпосередньо могла трапитися якась авіаційна подія за технічних причин. Ми так, наприклад, знаємо, що протягом останнього року Іл-76 один раз була у них оперативна посадка з пожежі двигуна, і один раз була авіатроща в Рязані. Тому насправді казати про реальні причини падіння літака можна дізнатися, отримавши інформацію з чорних скринь. Чорні скриньки не у нас, тому ми знов-таки адекватно, повноцінно оцінити не можемо. Якщо повертатися до того відео, яке ми бачили, так ми бачимо, що літак на певній висоті починає втрачати висоту і звалюється в штопор лівим креном. Ми бачимо задимлення з боку двигуна. І безпосередньо перед землею він починає розвалюватися. Це умовно, тобто закони фізики ви не обманете, тому це буде відбуватися насправді так, тому що таке навантаження на крило, на фюзеляж не дозволяє втримати його цілісність, і він втрачає цілісність. Тому ми бачимо уламки на великій відстані обломки літака, і бачимо безпосередньо це таке велике розкидання вдовж лінії падіння залишків літака. Зрозуміло. Добре, пане Анатолій, дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Трошечки ви пролили світла, власне, на ось цю ситуацію з Іл-76, тому що дуже багато різних версій, і насправді, в тому числі конспірологічні. Да, слухаємо вас. Так, якщо казати безпосередньо про версії, давайте все ж таки оцінюємо реально те, що авіатроща відбулася не на території України. Тобто доступу наших спецслужб, які б могли б це розслідувати, доступу до чорної скриньки немає. У нас є об'єктивно, у нас тільки відео і, наприклад, якихось там оці фрагменти, і те фрагменти нам показують ті, які потрібно озвучувати Росії. Тому що, наприклад, як я бачив на деяких відео, нам показують уламок літака і кажуть, от дивіться, він прошитий шрапнелью. Тобто це, скоріш за все, якесь ЗРК стріляло. Доказів того, що саме цей уламок був з цього літака, або що цей уламок принесли спеціально для того, щоб показати або отримати якісь певне просування своїх ідей з боку Росії. Тому що ми знаємо, що з 2014 року Росія активно використовує як цивільне населення, так і військовополонених у якості щита для вирішення своїх геополітичних цілей. Тому знов-таки, я би дуже уважно ставився до цієї ситуації. І головний меседж тут треба підкреслити, що це військово-транспортний літак Російської Федерації, який може перевозити як особовий склад, так і будь-який вантаж. Зрозуміло. Дякуємо вам щиро, пане Анатолію. Дійсно цікаво, що там відбулося, але навряд чи ми від окупантів, принаймні найближчим часом, дізнаємося якусь правдиву відповідь. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії-виробника Military Tech «Авіаексперт».